Майже кожен третій рейсовий автобус небезпечний для пасажирів. Такі результати цьогорічної перевірки в Кропивницькому. На 500 автобусів майже 200 порушень. Чи відповідатимуть за це перевізники, розкажуть мої колеги. В Кропивницькому загорівся рейсовий автобус просто під час руху. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Зношеність рухомого складу та технічний стан багатьох рейсових автобусів міста викликають занепокоєння. Люди навіть не сподіваються на комфортабельність транспорту. Тішаться, що ті хоча б на маршрути виходять за графіком. Технічний стан, що про них говорити, якщо ви самі все бачите? Це новий автовокзал у Кропивницькому. Більшість недоліків машин видно без будь-яких перевірок. Наприклад, тріщина на лобовому склі ось цього рейсового автобуса. Кропивницький – Нікополь. У водія свої пояснення. Із-за наших хороших дорог. Це було буквально сьогодні, розминався з фурою, вилетів камішок. Ну, от результат. Через цю тріщину водій отримав припис від інспекторів. А в іншого водія хоч усі вікна й цілі, проте в аптеці знайшли лише перекис водню. Не досмотрів. В принципі, в нас перевіряють кожен рік аптечки. На роботі. Завжди весною здаємо аптечки і нам укомплектовують. Від початку року інспектори перевірили вже 500 міжміських автобусів і склали майже 200 приписів про порушення. Виявлено було незадовільний санітарний стан транспортних засобів, обладнання незадовільне. Є факти розбите скло, є факти заблокований аварійний вигляд, вогнегасники непридатні. Інспектори запевняють, що обов'язково перевірять порушників ще раз. Якщо ж недоліки не будуть виправлені, то штрафуватимуть. Можуть навіть зробити подання, аби несумлінним перевізникам скасували дозволи на обслуговування маршрутів. Олена Бринза, Володимир Кувакін, Сергій Баранюк. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.